Дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу, я знову з вами. І сьогодні ми вже будемо говорити по 8-й неділі після Пасхи Христової, неділя Святої Трійці, Зелені свята, П'ятидесятниця, от скільки має назвів, це наше християнське свято. Свято, яке вбирає в себе, я би сказав, основи нашої християнської віри. Тому що відповідає тим запитам, які дійсно повстають кожен із нас, коли ми стараємося пізнати те, що стає основою духовного нашого надбання в тих вимірах віри, релігійності, обрядності, культури, які притаманні є кожній людині, ким би вона не була, якого кольору, якої національності. І тим більше, незалежно від того, в яких вона обставинах живе, матеріальних, політичних, соціальних. Тому що це є наше особисте сприйняття себе як людини, як творіння Божого. Творіння Божого, не просто біологічного творіння, а творіння духовного Божого, яке покликано на цю землю і перед яким поставлено, напевно, завдання тим, хто прикликав нас у це земне життя. От тому пошуки людини в бажанні відповісти на питання, хто я, для чого я живу на цій землі, в ім'я чого я живу на цій землі, були, є і будуть основними пріоритетами, на які, перш за все, мені здається, що повинен відповісти кожен із нас, людей. Є загальне тлумачення, є загальний підхід пояснення, але доки ми не пропустимо це через свою свідомість, доки не задіється цей процес наше особисте «я», звичайно, що все це буде тільки придатком, а в розвитку тих сутностей, які притаманні людині, тобто і кожному із нас. Тому що, якби ми не старалися Бога вималювати в своїй уяві, відсторонено від себе, все одно ми не зближимося з ним, доти ми не зустрінемося з ним на шпальтах свого серця. Доти Господь не ввійде в серцевину нашу і не торкнеться її, доти ми не зрозуміємо його сутності, не відчуємо його присутності і не зазнаємо його потреби, тобто потреби в ньому. От як нас виховували на протязі нашої дитинства, юності, це те покоління, яке родилося при радянській владі, виховувалося, нам все говорили, що Бога немає. А раз немає Бога, немає духовного життя, тоді і мораль не потрібна людині. Тоді людина живе тільки одним інстинктом, як древні римляни, хліба і видовищ требували вони від Цезаря. І цим задовільнялися. І чим більше цих було хліба і видовищ, тим було тим краще був Цезар. Але людина не живе тільки хлібом єдиним. Вона живе дійсно тою енергією благодаті Божої, яка, торкаючись її духовної серцевини, дає їй можливість відчути, що вона людина, а не просто творіння.
Тому і наші потреба в висвітленні, осмисленні тих критеріїв нашої віри якраз і лежить у площині нашого пізнання як розумового, так і духовного. От чому свята, які ми святкуємо на протязі року, є потребою не просто вихідного дня, дня відпочинку, а дня, в якому ми би настроювали себе в духовному, в розумовому такому напрямі усвідомити все те, що діялося і діється від імені Творця в наш адрес, в нашу користь, в ім'я нас з вами. Бо ми коли говоримо, що Христос родився, то заради чого? Заради того, щоб проявити свою божественність? То йому цього не потрібно. Заради нас. Коли ми говоримо, що Христос хрестився, заради чого? Щоб виконати закон? Ні. Тільки. Ні. Для того, щоб дати нам можливість через цю же саму дію хрещення об'єднатися з Христом. Коли ми говоримо, що Христос приніс себе в жертву, заради чого? Заради того, щоб прославити себе? Ні. Заради того, щоб ця жертва була принесена в ім'я нас. Коли Христос вмирає і воскрешає, це не тільки його прояв божественності і людськості, яку він вбирає в себе, як Бог і людина, а для того, щоб померти людським тілом, воскреснути як Бог і воскрешити наше людське тіло. Тобто воскрешає, вмирає і воскрешає за нас з вами. Коли Господь возноситься на небо, то тим же самим він показує, що це шлях повернення до нашої вічної батьківщини, до того стану, який ми втратили, який через гріхопадіння Адама і Єви. Коли Господь зсилає Духа Святого на своїх учнів в день П'ятидесятниці і відкривається в цьому дійстві тайна Святої Трійці, то це зроблено для нас, щоб ми вірили, усвідомлено вірили, що дійсно Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий є тою сутністю, в яку ми віримо, до якої стремимося, як до свого Творця. І все це відкриття не для Бога самого. Бог знає свою сутність, а для нас з вами. Щоб наша віра була не уявною, не віртуальною, а живою вірою. І все те, що відбувається в ім'я людини зі сторони Бога, воно відбувається для того, щоб зближити людину з Богом, щоб дати людині зрозуміти, усвідомити, що співпраця з Богом, віра в Бога, це потреба людині як в часі, так і в вічності. І тому День Святої Трійці – це день, де відбивається, відкривається сутність Бога, де Дух Святий, сходячи на апостолів, сходить на всю церкву, а отже і на кожного із нас, хто є частиною цієї церкви Христової. Це те, що потрібно для кожного із нас, бо як без сонячного променю нічого на цій землі не жило б, так само і без благодаті Духа Святого нічого б не розвивалося, особливо людина не розвивалася в тому напрямі, в якому би вона відбивала в собі образ і подібність Божу. Ви скажете, от, а як було до цього часу?
Чому саме? Ви можете говорити про те, що от тільки п'ятидесятниця стала часом, з якої почався співпраця Духа Святого з людиною. Так. Співпраця Духа Святого з людиною. І людини співпраця з Духом Святим. Через що? Через віру в Бога Отця, в Бога Сина і відкриття тої великої благодаті Духа Святого. Чому саме людина йде в пустиню? Чому саме вона йде в монастир? Чому саме вона старається знайти самого себе? Для того, щоб перш за все, знайшовши самого себе, зустрітися з Богом. Не світом цим, а з Богом. Тому і діяння святих апостолів і відкривають нам оцю велику подію, яка відбулася у своєму часі в ім'я людини і задля людини. Послухайте. Діяння святих апостолів, перший розділ. І 12-й вірш. Тоді вони повернулися до Єрусалиму. З гори, що зветься Ліон, і знаходиться поблизу Єрусалиму на відстані суботної путі. Тобто того шляху, який передзначено законом Мойсея пройти юдеєві на протязі суботи. І прийшовши, увійшли до горниці, де перебували Петро та Яків, Йоанн та Андрій, Філіп та Фома, Варфоломей та Матфій, Яків, Алфеїв та Симон Зілот і Юда, брат Якова. Усі вони однодушно перебували в молитві і в благанні з деякими жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з братами Його. Ті дні Петро, ставши посеред учнів, сказав: «Зібралось близько 120 чоловік, мужі браття. Належало статися тому, що в Писанні провістив Дух Святий устами Давидами про Іуду, колишнього вожака тих, що взяли Ісуса. Він був зарахований до нас і одержав жереб служіння цього, але придбав землю за неправдиву плату, і коли звалився додолу, розпалося черво його, і випали всі нутрощі його. І це стало відомо всім жителям Єрусалиму. Тому і земля та названа їхньою мовою Акелдама, тобто земля крові. Отже, треба, щоб один із тих, котрі були з нами весь час, коли перебуваєте і ходив з нами Господь Ісус, починаючи від хрещення Іоанна до того дня, коли Він вознісся від нас, був разом з нами свідком воскресіння Його. І поставили двох, Йосифа, званого Варсавою, якого прозвали Іустом, та Матфія, і, помолившись, сказали: «Ти, Господи, серцезнавчу всіх, покажи з цих двох одного, якого Ти обрав». І прийнявши жереб цього служіння, апостольства, від якого відпов Юда, щоб іти на своє місце. І кинули про них жереб, і випав жереб на Матфія, і зарахованих до 11 апостолів. Як бачите, після Вознесіння апостоли, повернувшись з Єлеонської гори, перебувають в Єрусалимі разом, де зібралося близько 120 осіб. І замість відпалого Юди вони вибирають на апостольське служіння через жереб, і жереб падає на Матфія, який був з початку разом зі всіма апостолами. І от другий розділ, який вже торкається напряму нашого з вами святкування Дня П'ятидесятниці. Що таке День П'ятидесятниці в юдеїв? Це день Сінайського законодавства, який святкувався після Пасхи на 50-й день. Або ще день кущів, коли юдеї збиралися
в Єрусалимі, з усіх околиць, з усіх країн, жили в той час у кущах, побудованих з ними, старалися відтворити ту обстановку, в якій вони знаходилися під час того кочового життя, де якраз і зустрілися із законодавством Сінаю, що преобразило зовсім їхнє життя, тобто набуло того і форми, яке дало великий поштовх до того духовного, морального, я би сказав, якийсь мір матеріального прогресу, який відбувається в історії цього народу. Так же само можна сказати і про зелені свята. От часто ми в наш дуже користуються цією назвою зелені свята. Зелені свята пов'язані вже з культурою Древнього Риму. Тому що перший місяць літа в Римі називався Ром, тобто місяць роз, де споминалися предки померших. І це свято прийшло на Балкани в свій час, до християнського періоду, потім прийшло до наших пращурів. А поєднавшись із християнством, стало під основою того, що ми сьогодні маємо. Ми прибираємо свої подвір'я, домівки, гіллям, квітами. І якби поєднуючи, можна сказати, три культури – християнську, дохристиянську, юдейську – в одне ціле. Але це знамення того, що от, все ж таки зелень – це прояв, поштовх до нового життя, прояв нового, прекрасного, радісного. Те, що дійсно стало для нас, пращурів, для нас приходом християнства на наші землі. Приходом. Ми не витворили християнство, ми успадковуємо християнство. Ми успадковуємо Христову віру від апостолів, від учнів апостолів, які рознесли благу вість, принесену Спасителем на цю землю по всій вселенні. Це будівничі церкви Христової. І по суті, День Святої Трійці – це день народження Церкви Христової. Тобто народження того інституту, до якого причасний кожен із нас. От послухайте, коли настав День П'ятидесятниці, всі вони були однодушно вкупі. І раптом стався шум з неба, ніби від сильного вітру, і наповнив весь дім, де вони знаходилися. І з'явилися їм розділені язики, мов вогнені, і спочили по одному на кожному із них. І наповнились вони всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм провіщувати. В Єрусалимі прибували юдеї, люди побожні з усякого народу під небом. І коли стався цей шум, зібрався нарід і збентежився, бо кожен чув, що вони говорять їхньою мовою. І всі були вражені і дивувалися, кажучи один до одного, чи не всі ці, які говорять галілеяни? Як же ми чуємо кожен свою мову? В якій народилися парфяни і мідяни, еліміти і жителі Месопотамії, юдеї і Каппадокії, Понт та Асії, Фрігії і Памфілії, Єгипту і країв Лівії, прилеглих до Киренеї, заходжі з Риму юдеї та прозеліти. Тобто ті, хто, мабуть, був з язичників. І критяни, і ревітяни, чуємо, що вони говорять нашими мовами про великі діла Божі. І дивувалися всі, і не розуміючи, казали один одному, що це значить.
А інші глузуючи говорили, вони напилися солодкого вина. Петро, ставши з одинадцятьма, підвищив голос свій і промовив до них: «Мужі юдейські і всі жителі Єрусалиму, хай це буде відомо вам і вислухайте слова мої. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо зараз третя година дня, але це те, що провіщав пророк Іоїль. І буде в останні дні, говорить Господь, зілю я від духа моєго на всяку плоть, і будуть пророкувати сини ваші, дочки ваші, юнаки ваші, віддіння бачитимуть, і старші ваші сновіддіннями наставлені будуть. І на рабів моїх, і на рабинь моїх у ті дні зілю від духа моєго, і будуть пророкувати. І покажуть чудеса вгорі, на небі, і знамення внизу на землі, кров і вогонь, і куріння дим. Сонце перетвориться на темряву, і місяць на кров, перше, ніж прийде день Господній великий, славний. І буде всякий, хто прикличе ім'я Господнє, і спасеться. Іоїль 2:28-32. Можі ізраїльські, прислухайтеся до слів оцих. Ісуса Назарея мужа засвідчено вам від Бога силами і чудесами, і знаменнями, які Бог створив через нього серед нас, як і самі знаєте, цього за певною радою і передбаченням Божим зрадженого ви взяли і прибили руками беззаконних, убивши. Але Бог воскресив його, розірвавши пута смерті, тому що і їй неможливо бути втримати його. Бо Давид говорить про нього: «Я бачив Господа перед собою завжди, бо він праворуч мене, щоб я не похитнувся. Від того зраділо серце моє, і звеселився язик мій, навіть і плоть моя спочинив в надії. Бо ти не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому твоєму побачити тління. Ти дав мені пізнати дороги життя, ти сповнив мене радістю перед лицем твоїм. Мужі, браття, хай буде дозволено з дерзновенням сказати вам про правиця Давида, що він і помер, і був похований, і гріб його у нас до цього дня. Будучи ж пророком і знаючи, що Бог з клятою обіцяв йому від плоду стегон його, воздвигнути Христа у плоті і посадити на престолі його, він, передбачивши, сказав про воскресіння Христове, що не залишиться душа його у пеклі, і плоть його не бачитиме тління. Цього Ісуса Бог воскресив, чому всі ми свідки. Отже, він, будучи вознесений десницею Божою, прийнявши від Отця обітницю Святого Духа, дарував те, що ви нині бачите і чуєте. Бо Давид не зійшов на небеса, але сам говорить: сказав Господь Господеві моєму, сядь праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх до підніжжя ніг твоїх. Отже, твердо знай весь дім Ізраїля, що Бог створив Господом і Христом цього Ісуса, котрого ви розіп'яли. Почувши це, вони зворушилися серцем і сказали Петрові та іншим апостолам, що нам робити, мужі і браття. Петро сказав їм: покайтеся, і хай хреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів і прийме дар Святого Духа. Бо вам належить обітниця і дітям вашим, і всім дальнім, кого тільки покличе Господь Бог наш. І іншими багатьма словами він свідчив і умовляв, кажучи: спасайтеся від роду цього лукава. Отже, ті, які охоче прийняли слово його, хрестилися і приєдналися отого дня близько 3000 душ. От як бачите, діяння святих апостолів свідчить нам про ту велику тайну
з народження Церкви Христової. Коли Дух Святий сходить на учнів Христових і перетворює їх з тих перестрашених послідовників Христа, які ховалися від злоби юдейської, на безстрашних проповідників, які і в особі апостола Петра, який же своїм словом звертається до тих, хто зібрався біля помешкання святих апостолів, відкриває перед ними тайну, ту, яка приводить їх до того, що вони звертаються, що нам робити. І апостол чітко вказує: приймайте Христа в хрещенні, і щоб Дух Святий зійшов на вас. І от той день перший хрестилося 3000 людей в ім'я розіп'ятого Христа. І Дух Святий зійшов на них. Оце перша та Церква Христова, з якої починається її шлях, непростий шлях по землі, як планеті, і по людських серцях тих поколінь, які жили до нашого часу і будуть жити доти, буде існувати світ. Тому для нас це свято. Це свято народження нашої церкви. Церкви, яку заснував Христос на тому сильному, великому фундаменті віри його учнів і послідовників. А отже і будується на нашій з вами вірі. Наскільки вона міцною є, наскільки і міцною є Церква Христова. Бо сьогоднішній час дуже складний для неї. Час, в якому людська віра, людське переконання зазнає дуже і дуже великої трансформації. Духовне підмінюється матеріальним. І матеріальне ставиться на першому місці. І людина, на жаль, спокушується цим, заплачуючи за це великою ціною своєї душі. Тому зрозуміємо це і шануємо церкву свою, шануємо Христа, Спасителя нашого, поклоняємося Богові Отцеві і жиємо святим життям в Дусі Святому. Тоді і ми стаємо співпрацівниками Божими на цій землі, де благодать Його торкається кожного із нас. Напередодні цього свята Церква Христова закликає помолитися за всіх померших. Тобто земна церква, об'єднуючись вірою, взиває до Господа і просить, щоб Небесна Церква поповнювалася тими, хто в своєму земному житті, що по дорозі служіння своїй душі і Богові, вже наскільки, це вже залежало від кожного із них, але дає зрозуміти, що обов'язок земної церкви дбати про душі тих, хто був її складовою частиною тут на землі, щоб вони і осягнули тої величі небесної церкви. Бо ми не все це розуміємо. Ми часто істину, а отже і правду сприймаємо по-своєму. І не все нам вдається жити так, щоб правда і істина
були мірилом земного життя. Гріх, як той злодій, старається заволодіти нами, нашим достатком. І він наскільки йому це вдається, що ми все кажемо: Господи, ми грішні, прости нам гріхи наші. От щоб гріхи не стали перепоною до осягнення Царства Небесного, земна церква молиться і просить: Господи, прости їм провини, які вони допустили в житті своєму, зволічи проти своєї волі. Ти один без гріха. Правда, твоя правда вічна. А ми всі люди, ми всі підвласні, на жаль, гріху. Оце якраз є один із тих 10 загальних, можна сказати, днів в церкві і на протязі року церковного, в якому церква молиться за всіх від віку спочилих. І за тих, хто пропав безвісти в різних політичних, історичних ситуаціях. І то й у нашому часі. Хто помер на чужині, чиї немає могили на наших цвинтарях. Навіть і рекомендується, от є така публікація, випущена в 90-х роках, в якій свідчиться про те, що в цей день і згадується тих, хто самовільно пішов з цього земного життя. Ну, це вже залежить від того, наскільки, як хто приймає це. Тому стараємося згадати і друзів, і рідних, і близьких, і ворогів, і недругів, всіх. Ми всі рівні перед Богом. Ви знаєте, от, ми часто не розуміємо цього. От сучасні події, вони показують, наскільки ми далекі від Бога. Десь там в Криму напали козачки на церкву, зруйнували, побили парафіян, священника і називають себе християнами. Ні, це не християнство. Це безбожництво. Це страшне безбожництво. Немає різниці, чий це храм, до якої церкви належить. Він посвячений Богові. І коли ми руйнуємо святиню, то ми не можемо себе оправдати тим, що ми служимо цим Богові. Згадайте слова євангеліста Матфея, які він передає в своєму Євангелії Благовістя Христа, де мова йде, що прийде час, коли кожен, хто вб'є вас, буде думати, що він з цим складає службу Богові. Невже цей час і сьогодні є? Видно, є. Отому ми повинні розуміти, що коли ми віримо в Бога, то це не залежить від того, як його називають. Бог Отець, Аллах, Єгова. Ні. Він один для всіх нас. А вже які дороги ми проторюємо до нього, це вже наше. Особисто. Але вміти пошанувати це наша, перш за все, велика задача. Якщо я віруюча людина, якщо я признаю Бога, я не можу собі дозволити виступити проти Бога, руйнуючи храм, посвячений йому. Я здоровлю вас цими прекрасними, радісними святами. Бажаю вам, щоб Дух Святий зійшов на кожного із нас і дарував нам все те, чого ми просимо. Перш за все, миру, злагоди в нашому суспільстві, в сім'ях, в родинах, здоров'я і благополуччя. Святом вас! Хай Господь благословляє, а Дух Святий освячує і скріплює кожного із нас. Слава Ісусу Христу!